У першому поєдинку змагань у категорії до 60 кілограмів борються спортсмени з Тернополя і Закарпаття. За підсумками двох раундів рахунок 8-1. Тернополянин Арсен Томасян у цьому поєдинку програв. Хотілося б краще. Вже зустрічався з цим хлопцем в Хорватії, програв теж. Буду робити висновки, наступний раз виграю. 18-річний Ізет Бекіров з Криму на цих змаганнях представляє Київську область. Розповідає, до змагань готувався півроку. Пройшли хороший збір з дорослими на Закарпатті. Планую відібратися на чемпіонат світу. Так, всі суперники хороші, в принципі. Хто краще готовий психологічно, той і переможе. У категорії до 72 кілограмів на останніх секундах поєдинку переміг Сергій Худько з Кременчука. Донат Гасумов з Харкова. Ну, фізично здоровий борець. Ну, але бачите, фортуна сьогодні на моїй стороні. Взагалі в боротьбі потрібно боротися так до останньої секунди. Тобто ти не знаєш, як можна. Який буде ісход поєдинка російського. Потрібно боротися завжди і не падати духом, це вийде. Головний суддя турніру Віталій Ліщинський каже, змагаються борці у 10 вагових категоріях. Спортсмени борються 2 раунди по 3 хвилини. Через воєнний стан, каже Віталій Ліщинський, турнір відбувається без глядачів. На випадок повітряної тривоги є бомбосховище в нас тут рядом в школі, тому ми підготувалися, бо це одна із умов була, що проводяться такі змагання, має бути укриття. Тому це все погоджено з адміністрацією військової, тобто дозволи є. В разі тривоги зупиняємо змагання і переміщаємося всі бомбосховища. Всеукраїнський турнір пам'яті Євгена Вурка в Тернополі проводять вдев'яте, розповів організатор змагань Андрій Телебан. За його словами, у 2020-му його не проводили через пандемію COVID-19. Взяли на себе відповідальність проведення цього змагання, тому що він є відбірковим до чемпіонату світу, який відбудеться в місті Софії в Болгарії в кінці серпня. І тому ці змагання треба було провести, щоб відібрати кращих спортсменів, які будуть представляти нашу Україну на світовому форумі. 2 тижні тому проходив чемпіонат Європи в Римі в Італії і спортсменами в 3 вагових категоріях. Це 63, 82 і 130. Були зайняті медалі, були місця. І тому тут тільки 7 категорій відбираються на чемпіонат світу, бо ті 3 спортсменів вже собі забронювали місце на чемпіонат світу. За результатами змагань в Тернополі на чемпіонат світу поїдуть Микола Гавричкін, Володимир Войтович, Мар'ян Голубовський, Ірфан Мірзоєв, Рамзан Пашаєв, Микита Алєксєєв, Владислав Драгащук. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.